Учасники гурту One Republic не люблять просити пробачення. Це з'ясувалося під час візиту виконавців хіта «Apologize» до української столиці. We are One Republic. We are here in Kiev, Ukraine. And you are watching in One. Thank you for watching. Спасибо. Гурт One Republic уперше завітав до України в межах світового турне на підтримку другого альбому «Waking Up». В одному зі столичних клубів американський бойсбенд відіграв годинний концерт і виконав свої найпопулярніші композиції. Зі сцени лунали «Everybody Loves Me», «Say All I Need», «Secrets» та «All the Right Moves». А от хіт «Apologize», завдяки якому гурт прославився, вокаліст Райан Тедер заспівав у супроводі віолончелі. В ексклюзивному інтерв'ю каналу М1 зірки зізналися, що не часто просять вибачення в близьких і друзів. «Ти сьогодні дуже спізнився і мав за це вибачитися, але він цього не зробив. А зараз уже запізно для цього». Після завершення туру хлопці продовжать роботу над третім сольником. Музиканти пообіцяли презентувати нову платівку вже восени цього року.